Дисципліновано та в супроводі людей у формі. Так йдуть на екскурсію у СІЗО підлітки, які перебувають на профілактичному обліку в міліції та кримінально-виконавчій інспекції. Про те, що таке слідчий ізолятор, раніше вони лише чули. Тепер бачать усе на власні очі. Перед екскурсією режимним об'єктом – невеликий інструктаж. За екскурсовода – заступник начальника СІЗО. Проблемних підлітків службовець відразу просить звільнитися від стереотипів. У житті, каже, усе зовсім не так, як у кіно. Діти пройшлися приміщенням закритого типу та на власні очі побачили, у яких умовах перебувають ув'язнені. З деякими й поспілкувалися. Про свій гіркий досвід та враження від життя у СІЗО засуджені розповідати не відмовлялися. Не хочу свободи. Тяжело. Не вистачає спілкування з близькими, з сім'єю. Невеликі кімнати з ґратами на вікнах, сувора дисципліна і, що найголовніше, відсутність свободи. Від побаченого діти емоції не стримували. Були інші впечатлення в цих містах. Розказували по-другому. А побачити очима – це дійсно по-другому, ніж думати щось, догадуватися. Взагалі, це не передати словами, це просто ужасно. Я лично не представляю взагалі. Я не хочу сюди потрапити, не бажаю. Я задумалася і все. Це просто те, що мені розказували інші, це по порівнянню з тим, що я бачила, це небо і земля. Такі екскурсії, говорять організатори, пізнавальні та вкрай потрібні. Адже показники підліткової злочинності невтішні. На сьогодні лише у кримінально-виконавчій інспекції області на обліку перебуває 79 підлітків, яких засудили до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Чим більше буде таких екскурсій, тим менш буде правопорушень серед неповнолітніх. Протягом поточного року на території Черкаської області розслідувано 125 кримінальних справ по злочинах, у яких приймали участь неповнолітні особи. Переважна більшість цих злочинів – це злочини майнового характеру – крадіжки, вимагання, пограбування. Правоохоронці запевняють, ефект від такої собі шокової терапії буде неабияким. Перебування у стінах СІЗО справляє на підлітків сильне психологічне враження, а це сприяє профілактиці злочинності. Я думаю, кожен з них зробив свої певні висновки. В подальшому вони будуть дотримуватися закону і більше не будуть чиняти повторних злочинів. Діти, які мають конфлікт з законом, повинні задуматися і поставити собі інші цілі, направлення, пріоритети своєї житті. Походи до слідчого ізолятора, кажуть офіцери, для проблемних діток будуть організовувати і надалі, щонайменше раз на місяць. Це перший захід в цьому році такий. На подальше плануємо, згідно графіку, залучити неповнолітніх засуджених з ближлежачих районів Черкаської області, також з метою ознайомлення і проведення профілактичної роботи з ними. Юлія Доброскок, Віктор Наточий, Віка Новини.